офіційній сторінці Смілянської міської ради у Фейсбук застерігають від телефонних шахраїв. З'явилася інформація, що від імені новообраного міського голови Сміла, або навіть називаючись його ім'ям, до людей телефонують і пропонують придбати житло, яке нібито мер продає через відомий сайт продажу. Але перед тим, як зустрітися потенційним жертвам шахраїв, кажуть перерахувати кошти за оформлення документів на картку та після перерахування коштів підійти з чеком до міського голови на роботу за адресою вулиця Незалежності, 37. Тож смілян просять бути пильними, обачливими і не вірити телефонним шахраям. Хочеться звернутися до мешканців нашого міста, до шановної громади, про те, що жодного будинку, жодної споруди, жодної квартири особисто я не купую. Це телефонні шахраї, які користуються моїм ім'ям, дзвонять мешканцям міста, пропонують перерахувати за якісь міфічні довідки кошти на рахунок. Тому хотілося б зазначити, люди добрі, не ведіться на це все, чи берете слухавку, не перераховуйте кошти телефонним шахраям, тому що це просто шахраї. Я жодного майна і моя родина не купує. Тому користуються моїм чесним, порядним ім'ям, звертаються до вас з приводу перерахування коштів за якісь довідки. Тому ще раз будьте пильними, уважними, обережними і не ведіться на провокації телефонних шахраїв.